Київська міська військова адміністрація попередньо повідомила про 5 загиблих унаслідок ракетної атаки агресора РФ на столицю 8 липня. Станом на цю хвилину попередньо відомо про 5 загиблих. Інформація уточнюється. Йдеться в оприлюдненому повідомленні. Мер міста Віталій Кличко сповістив, що кількість постраждалих зросла до 11 людей. 8 із них знаходяться у лікарнях. У Київській міській військовій адміністрації 8 липня інформують, що у Шевченківському районі зазнала руйнувань дитяча лікарня «Охмадит». Попередньо йдеться про пошкодження токсикологічного відділення медустанови, є поранені, під завалами можуть бути діти. У соцмережах пишуть про серйозні наслідки прильотів у районі Лук'янівки. Київська міська державна адміністрація повідомляє, що станція метро працює. У Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі, у Деснянському займання будинку. Екстрені служби надають необхідну допомогу.